Михайло Крайс, представник благодійного фонду «Батьки дітям» і гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас. Доброго дня. Пане Михайле, зараз в Україні надзвичайно актуальним є питання добровільних внесків у школах. Я знаю, що ви маєте свою позицію щодо цього, ви її озвучили на засіданні Чернівецької міської ради. Можете зараз нам розповісти? Так, дійсно. Сьогодні, знаєте, модно піднімати такі питання, які, ну, я би їх назвав в лапках за народ. Так само, наскільки мені відомо, в Тернополі колеги наших депутатів прийняли таке рішення, яке забороняє збирати кошти додаткові з батьків у навчальних закладах міста Тернопіль. Саме тому ми і відвідали засідання міської ради Чернівецької, для того, щоб просити депутатів не приймати подібного рішення. Да? І я поясню чому. Я представляю благодійну організацію «Батьки дітям» другої гімназії. Такі подібні організації, вони існують в більшості закладів учбових нашого міста, так само в дитячих садочках. І мета і задача наших організацій полягає в першу чергу в тому, щоб стимулювати наших дітей на краще навчання, на кращі успіхи. Для того, щоб, скажімо, преміювати тих дітей, які займають місця на олімпіадах, конкурсах і так далі. Для того, щоб стимулювати кращих вчителів, якщо вони додатково займаються з нашими дітьми. Певні функції держави ви перейняли на себе. Воно все радше, держава мала би цим займатися. Ну, держава мала би цим займатися, але от це, про що я говорив, скажімо, це ще терпимо. І це, напевне, обов'язково має бути, тому що немає, як кажуть, нет предела совершенству. Тому батьки завжди будуть прагнути навіть в ідеальній установі ще щось краще зробити для розвитку своїх чад. І це природньо і нормально. Але от я доповів особисто на сесії про те, що у нас є такі дивні витрати, які сьогодні лежать на плечах батьківських організацій. Це закупівля засобів гігієни і санітарії для учбових закладів. Ми придбаємо крейду, ми заправляємо і придбаємо картриджі для, значить, друкування документів. Ми купляємо папір, ми купляємо всілякі журнали і так далі, і так далі, да, маркери. І це відбувається практично в усіх школах і у навчальних закладах міста, тому що немає такої статті навіть закладеної в бюджеті. Це сталося в ті роки, коли було, ну, скажімо, так, зовсім сутужно. Наскільки ми розуміємо, на сьогоднішній день ситуація покращилася. І тому ми просили наших шановних депутатів допомогти саме от в цьому, от в цих питаннях. Так? Тобто зробити так, щоб міський бюджет компенсував або видавав кошти на придбання от таких речей, які пов'язані з організацією самого учбового процесу. Так? Депутати вас підтримали, так? Так, нас підтримали депутати, нас підтримав міський голова. Тобто наша ініціатива, скажімо так, знайшла відгук гарний. Міський голова зразу звернувся до панів депутатів і нагадав їм, що бюджет не гумовий. І, на жаль, на сьогоднішній день ми, напевно, з міського бюджету не зможемо фінансувати аж такі всі ті питання і проблеми, які виникають в учбових закладах. Тому міський голова подякував батьківським організаціям, які допомагають учбовому процесу, і попросив, скажімо так, нас, навіть міський голова звернувся саме до нашої організації другої гімназії, так як у нас є певні в останній час такі гарні здобутки. Ми провели силами батьківської організації капітальний ремонт спортивної зали. Значить, у нас сьогодні в спортивній залі в роздягальних теплі підлоги, у нас працюючі там душові і туалети. У нас сьогодні новітня система опалення в самій спортивній залі. Значить, і навіть ще хочу сказати, що в 2009-2010 роках в нашій спортивній залі в другій гімназії робився капітальний ремонт. Але не пройшло там і 5 років, і приміщення просто було вже непридатне для використання. Я знаю, що у вас є питання щодо тих коштів, так, за які раніше робився ремонт у другій гімназії.
У вас є підозри, що насправді хтось щось вкрав? Я вам скажу, що у нас є не підозри, у нас є впевненість, хоча ми не суд, але от, ну, візьму на себе таку відповідальність. Тому що, якщо я вам розкажу, що ремонт, який робився за гроші бюджету, був зроблений наступним чином. В душових підлоги, на підлогах спочатку поклали ДСП, це так, така пресована деревина, да, яка боїться води. Так, ми знаємо, що це. А зверху заклеїли плиткою. Так? Стіни в спортивній залі були оздоблені гіпсокартоном, причому низької якості, тому дітям заборонено було грати м'ячем в спортивній залі, тому що м'яч пробивав дири в стінах. Так? Для чого ж тоді спортивний зал, якщо в ньому не можна грати м'ячем? Я би так сказав, от ремонт для ремонту, чи спортивна зала для ремонту. Тоді хіба ніхто цього не контролював? Ну, це було, як кажуть, давно. Ми пробували, скажімо так, дістати якісь документи. Тих часів нам сказали, що вони знищені за терміном давності. Ну, поки що так. Але ми зібралися там не для того. Ми зібралися там не для того, щоб розслідувати якісь там, скажімо, злочини чи зловживання. Ми зібралися для того, щоб допомагати нашим дітям. Тому ми звернулися до міської ради і хочу ще раз подякувати і депутатам міської ради, і управлінню освіти, які скерували процес так, що нам виділили 100 тисяч гривень на ремонт спортивної зали. Ми додали ще своїх 150 тисяч батьківських і зробили там гарний, шикарний капітальний ремонт. До речі, так, для цікавості, то в 2009-2010 роках було витрачено $150 тисяч на ремонт оцього гіпсокартону. Так само у нас були великі питання і претензії до минулого керівництва організації «Батьки дітям». Так? І на сьогоднішній день триває кримінальне розслідування. І ну, компетентні органи за нашим поданням зроблять, я думаю, відповідні правильні висновки стосовно минулого керівництва фонду. Батьки гімназії розділилися, чи вони справді підтримують благодійний фонд? Батьки гімназії, ну, знаєте, є ж у нас завжди різні батьки. Кожна своя думка. Батьки гімназії – це наші з вами рідні чернівчани, такі самі яскраві і торкаті, як на вулицях нашого міста. Але хочу сказати, що переважна, абсолютно більшість батьків безумовно нас підтримує, допомагає нашій роботі. І ми ще зробили такий гарний крок, як нам здається. У нас немає тепер голови фонду. Де-факто, так? У нас є колективний орган, тобто правління, комітет він у нас називається. Він складається з 11 людей, туди обраних. І всі питання ми приймаємо загальним голосуванням. Так як це важко зробити, скажімо, збирати постійно наших батьків складно, тому що ми працюємо абсолютно на громадських засадах всі, і то ми це робимо в мережі WhatsApp, через телефон проводимо голосування. Тобто, якщо потрібно вже потім щось підписати, протокол, то ми там підписуємо, а якщо ні, то просто голосуємо. Тобто, всі наші дії тепер відкриті, рух коштів можна перевірити будь-якому з батьків нашої гімназії, вони публікуються, оці рухи на нашому сайті, в тій самій мережі WhatsApp, ну, і на стенді в школі і так далі. Ну, ось так, напевно, виникає довіра. Ну, от таким чином. Крім того, ми досить багато чого зробили. Це спортивна зала. Ми навели лад в столовій. Тому що в столовій була от наша проблема з так званими тендерами, про яку ми говоримо багато років, ніяк не можемо її вирішити. Тобто те підприємство, яке виграло тендер на управління нашою столовою, воно підписало умову, що не має права звільняти жодного працівника, які до цього працювали. А в нашій гімназії якраз працювали дуже, ну, я би так сказав, недобросовісні так, працівники. Тому ми долучилися, знову ж таки, батьківською організацією, написали звернення, що ми просимо втрутитись, скажімо так, звільнити. І дійсно, ті люди самі написали заяву, слава Богу. Ми знайшли
набагато кращих людей. Ми допомогли столові, ми придбали нове обладнання деяке, ми придбали посуд новий, ми просто вимили столову, навели лад. І сьогодні у нас інша проблема. Якщо в минулі роки харчувалося від 20 до 40 дітей в столові, сьогодні просто не вистачає місця. І ми вже думаємо про те, щоб робити другий поверх в, скажімо, там, де приймання їжі у нас йде. І от, ви розумієте, оці всі питання, вони перетинаються. Так само в сесійній залі, коли ми обговорили це питання, то ми говорили про те, що ми розуміємо, для чого це зробили в Тернополі. І не хочемо, щоб це так само зробилося в Чернівцях. Так? Тобто, можливо, хтось вже потирав руки і думав, зараз з міського бюджету виділять кошти, а ми будемо постачати мило, крейду і так далі всім школам. Ну і щось, можливо, як кажуть так, прилипне. Так? Так от, я хочу сказати, що задача наших організацій батьківських не тільки давати кошти, а навіть іще й наглядати за тими процесами, які відбуваються в школах. Від харчування до проведення ремонтних робіт, від постачання якихось матеріалів і так далі. Да? Тобто ми громадськість, ми зацікавлені в цьому, це наші діти, і ми от таким чином впливаємо на всі процеси. Тому наша позиція, і вона сьогодні, ми спілкувалися з іншими представниками інших учбових закладів, вона співпадає. Наша позиція в тому, що кошти, якщо їх знайдуть в міському бюджеті, мають бути відповідно поділені між учбовими закладами нашого міста, і вони мають потрапити на рахунки саме цих учбових закладів. Тобто, ви знаєте, наші місцеві депутати часто говорять про те, що хочуть більше повноважень, що хочуть децентралізації, що вони хочуть, щоб на місцях залишалися кошти. Mm-hmm. От хочу звернутися ще раз і попросити, почніть з себе, віддайте якусь частину повноважень. Я особисто переконаний, що ніхто краще, ніж організація, організовані батьки навчальних закладів в співпраці з адміністраціями цих навчальних закладів, так? Ніхто краще із них, ніхто краще за них не витратить кошти, які потраплять на конкретний учбовий заклад. Я вважаю, що потрібно довірити цим самим учбовим закладам визначати, можливо, і меню, і спосіб розрахунку в столовій, і інші там закупівлю, і так далі, і так далі. Так? Тобто, ви знаєте, може це жарт, може ні. Я завжди кажу, скажіть, будь ласка, Сухомлинському, хто давав вказівки, який методист з якого управління давав йому вказівки робити так чи не інакше, так? Тобто наші сьогоднішні директори шкіл, вчителі, вони всі практично чудові, прекрасні люди, вони сухомлинські. І вони краще знають, що потрібно нашим дітям, так само, як ми, батьки. Як виглядає сьогодні харчування другої гімназії? Ви розповідали, що ви налагодили всю роботу, що дітей побільшало. Так, перше, в столовій стало чисто, в столовій стало приємно пахнути, тому діти і працівники учбового закладу потягнулися до столової. Тобто, як виглядає сьогодні черги? Оце так, тому що ви розумієте, це пов'язано з обмеженим часом на перервах і так далі. Не? Чим діти харчуються? Діти харчуються різноманітно. Там і починаючи від супу, можна придбати, скажімо, і булочку, і все, скажімо так, чим діти харчуються. Яка сума добровільного внеску? Сума добровільного внеску на сьогоднішній день в нашій гімназії 60 гривень. На місяць? На місяць. Або 600 гривень на рік. 10 місяців, коли йде навчання. Так само ще приблизно 400 гривень батьки здають на так звані класні кошти. Угу. От, тобто, 400 також в рік на класні кошти? Так. Тобто, це загальна сума на школу? Загальна сума на школу десь приблизно до 1000 гривень в рік. Кожні батьки витрачають додатково на навчання своїх дітей. Ви розповідаєте, що з батьками у вас є порозуміння. Напевне,
є такі кілька випадків, так, коли батьки можуть не вносити благодійні внески? Є, безумовно. Це, скажімо так, досить болюче питання, тому що, на жаль, для більшості сьогодні батьків, да, навіть 60 чи 100 гривень на місяць – це серйозні кошти. І ми спочатку думали оприділити якісь категорії, скажімо, що от можна цим не здавати, можна цим не здавати і так далі. Потім подумали і вирішили наступним чином. Наша організація є добровільна і благодійна, так? Тому і такі питання треба вирішувати по-людськи, скажімо так. Да? Тому ми спустили ці проблеми на класні колективи. Там батьки краще знають один одного, так? І якщо виникає десь питання у когось особисте, що ну, якась проблема з грішми, там, чи ще якась в сім'ї, якась проблема з здоров'ям, то ця людина звертається до класного казначея, і передає нам інформацію про те, що от, щоб ми розглянули питання і звільнили людину від цих внесків. Чому ми маємо звільняти? Тому що кожен батько пише заяву, що він згоден війти в нашу організацію і згоден платити членські внески. Ну, зазвичай люди так пишуть, добровільно. Потім, коли стаються якісь проблеми, вони пишуть заяву, ми звільняємо в такому нормальному порядку. Тому що, розумієте, ну, скажімо, можна звільнити багатодітні сім'ї, так? Ну, я вам скажу так, у мене багатодітна сім'я, але, слава Богу, я сьогодні можу сплачувати ці внески. Да? Можна звільнити дітей-інвалідів, але, на жаль, ми коли перевірили дані, у нас 10 і більше відсотків дітей мають інвалідність. Так? При цьому батьки, слава Богу, заможні і можуть сплачувати ці. Тобто, якихось таких спеціальних категорій у нас немає. Ми розглядаємо кожен раз певну ситуацію. Отакий випадок, коли є благодійний фонд при навчальному закладі, ще у Чернівцях є? Не приклад, а такі благодійні організації, такі благодійні фонди є практично в усіх, без винятку, учбових організаціях Чернівців. Чи всі вони є такими успішними, як у вас, коли можете і душові кабінки встановлювати? Дякую за комплімент, але я так не думаю, судячи з того, що робилося, скажімо, недавно в нашій гімназії, да, я думаю, що не все так добре, да, навкруги. Але ми хочемо через розповсюдження нашого позитивного досвіду, так само ми хочемо встановити контакти, зараз встановлюємо з іншими благодійними організаціями, з іншими батьками. І якщо, можливо, десь на сьогоднішній день ця організація працює недобре, то ми їх навчимо, як це зробити правильно. Так. Головне, щоб люди довіряли, бо знаєте, у нас скептично можуть ставитися батьки, думаючи, а насправді чи можна проконтролювати рух коштів? А я вам скажу, що коли видно результат роботи, так, то у батьків навіть не виникає питання, що потрібно щось перевіряти. Так? От, скажімо, у нас було таке проміжне зібрання, і ми, наш комітет, ми ну, хотіли прозвітувати, от, що ми отримали стільки коштів, так їх використали. То батьки нам кажуть, боже, та ми все бачимо, що ми не бачимо столову, ми не бачимо спортивну залу і так далі. І так далі, да? Тобто довіра тут дуже просто завойовується, потрібно працювати от, і давати результат. Тоді буде довіра. Ще хочу сказати, що от у нас накопичилося дуже багато прикладів, коли, скажу так, наша батьківська організація працює набагато ефективніше в рази, ніж, скажімо, якісь державні структури чи ті організації, які виграли певні тендери. Так? Взагалі, я особисто до тендерів ставлюсь дуже з великою підозрою. Ви знаєте, ну, історія знала такі чудові тендери. Я не кажу вже про те, що нашу залу спортивно ремонтували в 2010 році так само, переможці тендеру, так? І що з цього вийшло, ми бачили на власні очі. Так само в історії, колись в результаті абсолютно чесного тендеру, який проходив через голосування, так? І там дійсно не було жодних порушень, але в результаті цих чесних виборів, да, прямих і чесного, скажімо так, тендеру, люди обрали собі Муссоліні і Гітлера. Так? Тому
саме питання, я вважаю по-іншому, що якщо є установа, в установі є керівник, то в першу чергу цій людині потрібно довіряти. Якщо ви вже довірили керівництво, то довірте і якісь дрібниці. Да? Тому що на сьогоднішній день от, ми вже так стикаємося і бачимо, що адміністрація учбових закладів більше половини робочого часу витрачають на те, що вони відписують щось, угу. розписують, здають якісь звіти. Там звіти. І можливо, вони не настільки потрібні в такому обсязі. Думки українців щодо того, чи варто, чи не варто вітати вчителів із, до прикладу, 8 березня чи з днем народження? Ваша думка щодо цього? Я скажу так, як значить, ну так само, як мешканець України, як українець, так, я хочу сказати, що особисто я підтримую такі, скажімо, заходи, коли йдеться ну, про привітання. Так? Інша справа, яким чином це робиться. Да? Я, ну, це було трохи давно, коли мої старші діти навчалися да? В деяких, ну, в різних учбових закладах. То було так, так, ми здаємо 100 гривень на подарунок там, тому ми здаємо 100 гривень на передачу вище, ми здаємо ще 100 гривень туди, і хочете, не хочете, здавайте і все. Ну, безумовно, я проти от таких підходів. Да? А якщо батьківський комітет класу хоче зібратися, там, скажімо, по 10 гривень і придбати гарний букет вчителю, чи в наш час, можливо, краще коробку цукерок, так? От, то я не бачу в цьому нічого страшного, абсолютно. Да? Якщо це, ну ви розумієте, що це ще один вихід, як в Тернополі, також дозволили дарувати вчителям речі, зроблені власними руками. Так. Можливо і так. Да? Але цукерки, можливо, ліпше придбати. У нас не так багато часу залишається. Так, пане так. Михайло, ваша третя дитина навчається в другій гімназії. Так. Ви колись також закінчили саме цей навчальний заклад. Так, він тоді називався 35-та школа. От. І було це вже страшно подумати, але приблизно майже вже 40 років тому назад. Так. Три ваші дитини навчалися в другій гімназії? Так, так, так. Двоє старших синів і тепер молодший навчається. Чому серед усіх навчальних закладів ви обрали саме цей? Ну, напевне, в першу чергу, напевне, це якісь сантименти. От. Я ж. Тобто, ну, я згадую, що мені було добре навчатися в цьому закладі. І, в принципі, так само добре навчалися мої старші діти. От. А тепер, коли є можливість, скажімо так, допомогти навчальному закладу стати ще кращим, то я це роблю. Ну, не тільки я, весь колектив батьків, і, особливо ті, які, скажімо так, активні батьки. Всі долучаються по мірі можливості. От ви говорили про, ще раз про збір коштів, так? То хочу сказати, що деякі батьки, крім того, що здають ці обов'язкові кошти, ще роблять спонсорські внески. Да? Крім того, самі приходять і виконують багато робіт, щось ремонтують, щось миють, щось приводять до порядку. Тобто, от в чому головна, скажімо так, задача і головне досягнення, яке я бачу от нашої організації в другій гімназії, що ми створили прецедент, коли приємно кожному з батьків долучитися до цієї справи, ну і проявитися якось в такій загальній от, добрій, хорошій, благодійній справі. Спасибі вам за розмову. Нагадаю, Михайло Крайс, представник благодійного фонду «Батьки дітям», був гостем програми «Чернівці сьогодні». Дякую, що були з нами. До зустрічі.